Православний храм всіх святих землі української у Хмельницькому освятив патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Священнослужитель завітав до обласного центру спеціально для цієї події. Хай Господня ласка до усіх торкнеться великим даром на землі. Філарет провів традиційне для православних богослужіння. Храм всіх святих землі Української Київського патріархату знаходиться на вулиці Тернопільській. Фундамент церкви заклали ще 20 років тому, а всі богослужіння до появи нової ошатної будівлі відбувалися у невеличкому приміщенні. Храм зводився на пожертви прихожан-благодійників. Ми дуже вдячні всім, хто нам допоміг, і тепер маємо надію, що буде більше місця і буде більше прихожан, і ми зможемо спільно славити Бога і просити допомоги для нашої рідної України. В історії існування храму всіх святих землі Української не все було просто. На початку нульових років церква ледь не перейшла під протекцію Московського патріархату, але вже тоді проти цього виступили прихожани. Ми хотіли обов'язково, щоб був храм наш український і у Київського патріархату. Ми його відстояли, ми зо два тижні тут і священники, і прихожани, всі ми стояли і ночували, відстояли храм. На освяченні були присутні сотні хмельничан та десятки православних священнослужителів. Окрім того, подія стала приводом для появи тут столичних політиків. Світлана Русіна, Володимир Паламар для інформаційного випуску.